дня! Доброго дня вам, учасники та гості третього міжнародного фестивалю конкурсу «Ірпінь Кідс Фест 2018!» Із зачарованих мелодій, загадкових лісів, із золотавих вечорів, та гра понад річкою Ірпінь, із гумінкого бентежя юні виникають сюжети про молоде місто Ірпінь. І немає юморівних на землі, бо це місто, де мріють янголи. І розквіла в Ірпені весна, і летить у небеса, як сонячна богиня волі. Розбудила природу, розсіяла квіти та відкрила таланти. Саме фестиваль «Ірпінь Кідс Фест» дає змогу відкритися кожній творчій особистості не тільки при Ірпіня, а й усієї України та ближнього зарубіжжя. Активно діяти, творити, працювати для себе, своєї родини і свого міста та держави. Ось шлях, на якому кожна дитина може стати майстром. І це, я переконана, засвідчать виступи наших конкурсантів. Скільки в них праці, фантазії та натхнення. Вітайте! На сцені володарів гран-при першого фестивалю конкурсу «Ірпінь травневий 2016» зразковий хореографічний колектив «Фантазія», місто Буча, керівники Ганна та Анастасія Муляр. І давайте підтримуємо їх бурхливими оплесками, друзі! Давайте ще! Незалежна, горда, вільна. Діти ми усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна. Урочистості з нагоди відкриття третього міжнародного фестивалю конкурсу «Ірпінь Кідс Фест» оголошується відкритими.